Вот такая получилась комиссия. Смотрите, крутимся. Прямая дорога. Півтори години роботи з десяток активних містян і семиметрова крижана карусель готова. Назвали її «Таблетка від нудьги». Так хотіли урізноманітнити зимові розваги, розповідає ідейний натхненник Ігор Кочет. Ну, прикольно. Прикольно. То есть, ну вот пробурили этот лед, там, да, по кругу мы там часа полтора там это все дело ковыряли, пока, значит, пробурили. Вот, ну, потом начали кататься, развлекаться. Ну, вот сам прикол как бы сделать, получится, не получится, как оно будет крутиться, да, как оно будет там, будет ли там края цепляться, насколько тяжело будет крутиться. Ну, в общем, это все как бы эксперименты. Попробували. Рятувальники від крижаного атракціону залишилися не в захваті. За словами начальника управління реагування на надзвичайні ситуації, автор подає поганий приклад. Розвага потенційно небезпечна. Це небажана реклама для тих дітей, які зараз знаходяться на дистанційному навчанні, і вони можуть, знаючи те місце, де ця карусель, скажімо так, функціонує, вони можуть туди піти самостійно без дорослих. Розуміємо, до яких наслідків негативних це може призвести. Вона може просто-напросто перевернутися, і люди, які розважаються, можуть опинитися під водою. А скажем так, днем раніше було крещення, да, то есть по всей стране люди вырубывали лунки, в которых купались, люди неподготовленные, только вставшие с дивана, ныряли. И то, что лунки остаются открытые, это безопасно. Это просто люди вот как бы от того, что это что-то новое, и люди не знают, как на это реагировать, да, скажем так. И это все плохо, это все страшно, это все дети туда свалятся. Ну как бы почему дети сюда гуляют без присмотра? Розвага, запевняє Ігор, не нова. До цього схожі конструкції з'являлися то в Запоріжжі, то на водоймах інших міст. Ризики розуміли. Тож до підготовки проекту, каже, підійшли відповідально. Місце обирали не навмання. Понятно, що не в перший день морозів ми туди побіжали. Второй момент спеціально виїхали за город, де піщане озеро, которое без течения, спеціально, щоб не в городі, щоб в той момент, що там какие-то случайные прохожие, то есть это за городом. Убедились, что там лед толстый, потом, когда мы прорубывали, хотели уже немножко оптимизировать, и, в общем, так ее немного разломали. Того, что как бы вот она как-то внезапно там, тыдыщ, и все там полетят, ну, такого не ощущалось. Да, понятно, это лед, это вода, но лед толстый, как бы, и я считаю, что в рамках того действия, которого мы там мы делали, это довольно безопасно. Зрештою, розповідає Ігор, конструкція за кілька годин зникла як об'єкт. Примерзла до льоду. Експеримент він вважає вдалим. Чи буде ще, дізнаємося згодом. Кирило Бережний, Ян Андрусенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.